Підпільні автозаправні станції на румунсько-українському кордоні повиростали, наче гриби після дощу. Навіщо заправляти з дизельним пальним по 20 гривень, якщо можна по 16? Ми дізналися, як діють нелегальні заправки на Буковині. Скажіть, будь ласка, це ваша заправка? Це не заправка. По 2-3 гривні з кожного літра вони таки сплачують певним службам, щоб їх не чіпали. Дивіться усе по черзі. Через трасу Чернівці-Порубне пролягає шлях до Румунії. Багато водіїв заправляються, звичайно ж, на території України, адже в Румунії пальне дорожче втричі, а для деяких це чудова можливість заробити. Зараз ми знаходимося поблизу кордону, тут міжнародна траса Порубне. Буквально через кожних 200-300 метрів є куча заправок, а також куча нелегальних заправок. Наші правоохоронні органи їх не замічають. Микола Пеціченко, громадський активіст, розповідає журналістам Віче Інфо, як працюють підпільні АЗС. Вони функціонують без проблем. Тут бачимо, які черги. Майже кожен Volkswagen румунськими реєстрацією, якого 100 літрів бак, вони в черзі по 10-5 машин заїжджають буквально кожну годину. Отакі черги проходять. Біля кордону видно, стоїть біля 50 машин буквально за якийсь короткий термін часу. Тобто вони їх не побачите по легальним заправках, вони іменно заправляються по цим нелегальним заправкам. В Румунії набагато дорожче, там євро 20 чи євро 30 навіть літра. Ось як це відбувається за словами активістів. Легковий Passat заправляється на підпільній АЗС дизельним пальним в середньому по 17 гривень за літр, а це 59 євроцентів. У таке авто вміщується до 100 літрів, тобто водій витрачає 59 євро. Вже на території Румунії дизель зливають і продають вже по євро 20 за літр. Зі 100 літрів дизельного пального виходить 120 євро. Заробіток 61 євро зі 100 літрів. Ми вирішили перевірити, як працюють підпільні АЗС вздовж траси Чернівці-Порубне. У селі Опришени діє одна з найвідоміших таких заправок біля ресторану «Марія». Прослідкуємо, як часто тут заправляють легкові авто з іноземною реєстрацією. Чим завершиться наш експеримент, дивіться далі. За законом АЗС бувають стаціонарні, пересувні та контейнерні. Використання контейнерних АЗС у сільській місцевості дозволяється лише у тому випадку, якщо поблизу немає стаціонарних заправних станцій. Контроль діяльності автозаправочних станцій здійснюється згідно плану, квартальних планів, затверджених інспекцією України. Всі ці перевірки абсолютно сплановані. Ця інформація висвітлюється на сайті, і кожен підприємець, зокрема і власники, які працюють на автозаправочних станціях, можуть бути проінформовані. А ми тим часом проводимо власну позапланову перевірку у селі Опришене, що недалеко від кордону з Румунією. Дизельна контейнерна АЗС знаходиться практично навпроти стаціонарної заправної станції. Тут ми зафіксували з десяток легкових авто з іноземною реєстрацією, які заїжджають на території ресторану, де й знаходиться контейнер із дизельним пальним. Викликаємо поліцію. Разом зі слідчими прямуємо на територію підпільної АЗС. Помічаємо розливну колонку із фіксованою ціною 16 гривень 70 копійок. Чоловік саме заправляє білий бус із румунською реєстрацією. До нас підходить власник контейнера із пальним. Скажіть, будь ласка, це ваша заправка? Це не заправка. А що це? Це моя машина, я заправляю свою техніку, генератори, все, що вокруг мене машина, все на солярці. А це ваша машина? Цьому чоловіку я йому дав дозвіл. Щоб це саме, ну він не платить. Потім, ей, а ось, питай, ласка, коли не будеш на порт. Він мені верне назад, це однозначно. Чому там стоїть ціна? А якби не було ціна, якби не було ціни, він не працює. Чому саме таку цифру поклали, 16 гривень? Просто так прийшло в голову таку це. Безпосередньо на прилавочку, в якому є тут, є листочок, черновий запис, правильно? Наскільки я зрозумів, що ваш підпис тут є, кількість суми коштів і безпосередньо сума літражу. Дивіться сюди, я пишу, от, наприклад, 16,70 і то, тому що счетчик, ну я, наприклад, якщо я йду і давав тим людям, щоб він відповідав, виходить счетчик. І гроші повинні вийти, ну як, не гроші, а в еквіваленті грошей, їх нема. Але... Хорошо, скажіть, будь ласка, от питання, от елементарне логічне питання, правильно? Так. При наявності счетчика, лічильника, правильно, який є показник, так? Навіщо враховувати суму коштів?
Я знаю, так для інтересу моєго шляху. Пізніше чоловік пояснює, що хотів би узаконити цей бізнес. Перед тим, як встановити об'єкт, правильно, треба як мінімум погодження, дозвіл, а після отримання дозволу вже встановити. Я поінтересувався навіть і такий вопрос теж мене мучив. Бо легше болезнь предупредити, чим лечити, а правда? Я хотів це зробити офіційно. І що ж помішало? Ні. Ні? А що? Бумаги дурдом. Ага. Бумаги більше, бумаги більше стоїть, чим те, що ви бачите. На місце події прибувають представники податкової поліції. Треба зафіксувати факт збуту. Мету збуту. На цьому агрегат. Та на агрегат це де він? Хоч цей агрегат має бути у нас. Як інвентарний. Понятно. Нас. Ми його ніде не використовуємо. У суді його не використовуємо. Відео ви не використовуєте? Ні, ні. Має бути відео зафіксовано на нашому агрегаті, який має інвентарний номер. Зараз ми з людиною питаємо, це заправка, він каже, да, це є, якщо це заправка, вона незаконна. Ми складаємо протокол по 164-й заняття господарською діяльністю без дозвільних документів. Чи понесе відповідальність власник підпільної заправки, дізнаєтеся вже за мить. Тим часом перевіряємо, як працюють інші подібні АЗС поблизу кордону. На першій заправці у селі Тереблече нас заправляють дизельним пальним із контейнеру, не видаючи при цьому ніяких чеків. У цьому ж селі ще одна контейнерна АЗС, захована в ангарі. Хотіла вас запитати, чи є у вас документи на цю заправку? Документи ушиво, він ви знаєте, що по закону, якщо будь-хто приїздить заправлятись, то має право попросити документи, сертифікацію? Ми не заправляємо, тільки фірма «Трактор Ритушого Раю». Вони заправляються. Нікого не заправляємо, тільки вже немає. Ви не заправляєте, так? А чому там стоїть ціна 16,70 тоді? Ми заправляємо, кажуть, заправляємо. Трактора заправляємо? Так. Може цим розбити? Ні. Просто так стояло, я не знаю, як збити. А ось іще одна заправка. Тут нам заливають білоруський дизель. І знову ніяких чеків. Прямуємо далі до заправки, яку кілька місяців тому виявив патрульний поліції і яку мали б закрити. Але АЗС діє. Бачимо, що легкові авто заправляють, але гроші не беруть, видають папірець. Дозволи на продаж дизельного пального видає департамент екології Чернівецької ОДА. Тут не на камеру нам розповіли, хто з підприємців має дозвіл на збут пального у Глибоцькому районі. Дель Глибоці дозволів є. Захід 3, Лукойл 1, ТНК 2, Укр, щось там Петроль 2 і приватний Федорчак, якийсь є підприємець. Один дозвіл. Те, що звернулися, що не видали. Як бачимо, дозволи на збут пального мають стаціонарні АЗС і лише один приватний підприємець. Отакий бізнес вони роблять, не сплачують податки тут, на заправках не сплачують податки, коли вони завозяться десь паливо з інших країн. Як мені розповідали, я вже спілкувався з працівниками, солярка заходить по 9,50, по 10 гривень. Куди? Сюди? Сюди на заправку. Це оптом. Це оптом, так. Да. По 2-3 гривні з кожного літра вони таки сплачують певним службам, щоб їх не чіпали. Нагадаємо, що у селі Опрошени Глибоцького району ми виявили нелегальну АЗС. Тоді на місце події прибули працівники податкової. З того часу минуло більше місяця, а про хід справи ні слуху, ні духу. Тож ми написали інформаційний запит до управління ДФС та отримали письмову відповідь про те, що начальник управління не має можливості надати коментар на камеру. Натомість написали статистику про те, що у 2016 році працівниками податкової було виявлено 6 підпільних АЗС, з яких було вилучено пального на понад мільйон гривень, а на 5 громадян складено адмінпротоколи. Поспілкуватися з Віталієм Шпаком, виконуючим обов'язки начальника головного управління ДФС у Чернівецькій області, ми хочемо на камеру. Втім, в управління ДФС до керівництва нас не пускають, тож до нас виходить прес-секретар. То, що ви писали, начальник вам відповів, що він вже приїхав. Що? Він тоді був окей. Я кажу, да, він вам відповів, що він зайнятий. І що, оскільки ви написали дуже багато запитань, що він вирішив вам відповісти письмово. Це його право, правильно? Так. Відповідати вам письмово. Та й взагалі відповіді на 6 питань, які ми вказали у запиті, начальству запам'ятати важко.
Розумієте, коментар, коли одне питання, раз, два, його вивчу і можете прокоментувати. Угу. Коли ви дивіться шість запитань, це великий об'єм мав він вивчити. А він може нас на особистий прийом прийняти по цій справі, які ви писали заяву. Дивіться, ми писали заяву. Особистий прийом. Дивіться, згідно закону про особистий прийом, за 5 днів до початку прийому ви записуєтесь, правильно? Як виявилося пізніше, справу по заправці у селі Опришени податківці скерували до Глибоцького районного суду. Звичайно, 20 грудня 2012-2016 року була винесена постанова. Згідно цієї постанови, адміністративне провадження відносно громадянина П закрито за відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Виявляється, правоохоронці склали протокол не на власника дизельної АЗС, а на оператора заправки. Даний громадянин знаходився на чужому подвір'ї, в іншого громадянина, немає відношення до цього пального. На прохання громадянина, власника подвір'я, він заправив якомусь громадянину 10 літрів дизельного пального. От так було складені ці протоколи. Тому я вважаю, що підстав для притягнення цього громадянина до відповідальності не було. І така схема діє постійно. Правоохоронці складають протокол не на власника заправки, а на третіх осіб. Справи у суді закривають, а підпільний бізнес продовжує працювати.